Вітаю вас, друзі! Ви на YouTube-каналі «Все для Кльова». Будучи у відпустці зараз, приїхав в свій магазин «Все для Кльова» в Одесі. Вперше за півтора роки. І, чесно кажучи, дуже неприємно, скільки тут було вкладено зусиль для того, щоб розвити цей магазин. І зараз його стан дуже удручає, чесно кажучи. Особливо важко дивитися на те, що вся прикормка вже прийшла. Ну, тобто термін придатності вже вийшов. Паутиння, пил, бруд. Дуже важко на це дивитися. Друзі, прикормку, у якої вже вийшов термін придатності, звісно, продавати ми не можемо. Тому по собівартості через Viber спільноту «Все для Кльова», хто хоче, придбає. Ну, а виручені кошти пойдуть на донати на Збройні Сили України. Іншого шляху я не бачу. Тільки так. Тільки разом до перемоги. До перемоги, щоб здох той Путлер, щоб всі окупанти були знищені. І ми зажили в нашій Україні, в мирній Україні, дружно і разом ходили на рибалку. І щоб все в нас було добре. До перемоги разом. Слава Україні!